Малорухомий атмосферний фронт зумовить на Хмельниччині дощову погоду, вночі можливий мокрий сніг, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі по області 1-6, в обласному центрі 2-4 градуси вище нуля, в день по області 7-12, в обласному центрі 9-11 градусів тепла, опади малоймовірні, температура повітря вночі суттєво не зміниться, 19-20 є ймовірність заморозку на поверхні ґрунту до 0,5 градусів морозу, денна дещо підвищиться. А 21 квітня прогнозуємо вночі невеликий дощ, в день до помірного, і температура вночі 2-7 в межах, а денна підвищиться до 11-16 градусів вище нуля.